вітаю, рада вас бачити. Я радий бачити вас знову, так. Ми зараз знаходимося на полігоні. Ви проходите тут реабілітацію? Ну, так, да, це частина реабілітації, тому що коли ти, ну, повернувся із зони бойових дій, відразу відвикати від зброї, ну, неможливо. Та й, ну, не на часі, як то кажуть. У сьогоднішньому контексті треба завжди бути в контакті зі зброєю, як військовим, так і цивільним. І це не залежить від кількості кінцівок, які в тебе залишилися. Сергію, військові мені сказали, що ви один із трьох снайперів в Україні, який здатний поцілити у мішень дальністю понад 3 кілометри. Понад 3 – це, звісно, загнули. Але 2-200 рубіж, якби, пройдені в нашій групі. У мене особисто рекорд підтверджений. Ураження цілі – це 1720 метрів, це Святогірська розвідка, і радіоперехват підтвердив ураження цілі. Яка це була ціль? Це був російський військовий на велосипеді із зброєю. На велосипеді він рухався? Так, він рухався, ну, це дуже... Дуже складна операція була. Складна операція, мало шансів на успіх у рухаючій ціль. Але при відповідній підготовці, на стрілі і відповідному озброєнні, яке у нас є, це можливо. Як взагалі ви стали снайпером? З чого почався ваш шлях? Снайперський шлях почався абсолютно випадково. Один мій знайомий вирішив пожертвувати силам оборони свою зброю, снайперську гвинтівку «Ремінгтон». От, вона абсолютно була мисливська, на ній ставив мисливський приціл. От, я хотів віддати її, ну, снайперам, які були, вже тоді були в підрозділі. Але вони тоді їхали якраз на тренування, на заняття з інструкторами. Кажу, пацани, я поїду з вами, попробую цю винтовку. От, якщо, ну, і ви попробуєте. Лягли стріляти, і я з рюкзаком і з цим Ремінгтоном. От, але, ну, і з цим прицілом, там, семикратним, в якому навіть поділок не було, просто хрестик такий посередині стояв. Ну, всі почали стріляти, я вирішив спробувати. Взяв рюкзак, поклав на них замість сошок, поклав на рюкзак гвинтівку. І, коротше, з 20 патронів на 520 метрів я з цим прицілом 17 чітко вцілив в такий 20-сантиметровий металевий диск 20 сантиметрів діаметру. Інструктор сказав, що це, каже, якийсь гойкомітіч з таким прицілом. Там, у хлопців, ну, були трохи гірші навіть результати. От, я сказав, каже, нікому не віддавайся вінтівку, стріляй, в тебе виходить. Я почав спочатку стріляти, потім у нас в підрозділі, в нашій групі з'явилася вінтівка Барет. Це вже який рік? Це цей рік. Цього року ви тільки почали стріляти? Так, цього року. Тільки цього року? Тільки цього року почався. Ну, у нас всі, да, ну, на війні швидко вчишся. Дуже швидко. Дуже швидко вчишся. Але ви на війні ще з 2014 року. Так, 2014 року. От, я тоді був на посаді старшого кулеметника. І, ну, зі зброєю на дальній, я думаю, що це зіграло роль. З стрільбою на далекій відстані я вже, ну, тоді знаю, тому що кулемет він стріляє далеко, так, це 500 метрів, це мінімум. Да. У 2014 році, у травні місяці, я спочатку потрапив у добровольчий батальйон «Золоті ворота», а через рік, у 2015 році, вже в липні, я вже був в Нацгвардії, в батальйоні імені генерала Кульчицького. У 2016 році, в грудні, я демобілізувався. От, але так, як Нацгвардія залишилась моєю любов'ю на все життя, я, ну, з військової теми не виходив. З дочкою я навіть займалася, зі старшого. У мене четверо дітей. До речі, четверо дітей. Четверо. Багаторічний успішний бізнес. Да. Ви могли б працювати в тилу і також приносити користь країні спокійно, але ви пішли на фронт. Як це було залишити таку велику сім'ю, залишити таку велику справу? Дивіться, я ж, по-перше, ОР-1, да? Ну, як я міг? Я ж ветеран, я людина з бойовим досвідом. Це, ну, перші, хто повинні відразу ставати до захисту. Ну, поки інші збираються, поки йде мобілізація, поки інші стають в стрій. От, повинні ті, хто мають бойовий досвід, ставати в першу лінію. У них це краще вийде, вони більше протримаються і дадуть час підготуватися тим, хто прийшов новий. Спочатку ви захищали Київську область. Київ, Київська область, на Мощун, Горенка. Далі.
відправились на Донбас? Да, поїхали на Донбас в квітні і стали на спостережній позиції. У нас так спочатку назвалася перший день, була БРК, на спостережній позиції на Ярову. Це східніше Сіверського Донця, це за, ну, східніше Святогірське, за Святогірським наступний населений пункт. От ми там стали на спостережній позиції на наступний день. Із лісу виїхала десантура наша, сказала, тепер кожен сам за себе. І БРК наша змінилася на закріпитися на рубежі. Ми там закріпилися і 40 днів тримали там оборону. Мінували, робили диверсії, ходили на ту сторону. Ну, Нова Серівка вже була тоді захоплена, ми туди прямо ходили, робили засади. От, в общем, стримували противника. Потім там був танковий прорив дуже сильний. З силами там, нашої групи спільно з хлопцями було знищено порядка 10 танків на наших мінах, підірвалися. От, і хлопці, які там були, там були втрати, на жаль, наші друзі там загинули. І наша група, це було крайнє українське військо, яке виходило із Святогірська. І по підірваному Тетянівському мосту, який йде прямо до Святогірської лаври, вийшли. Є таке епічне відео, на жаль, з цього виходу. Був такий смішний випадок, почався обстріл. Мені так, ти несеш таку міну противотанкову в руках. Залягли ми з доктором вдвох. Не дивлюся за якийсь горбок. А це не горбок, а це така гора із таких ковбас, із пластіду. Коротше, це ми приготували, це мінувати. Доктор каже, не дуже вдале місце, де залягти. З якими видами зброї і на яких дистанціях вам доводилося працювати? Самий маленький калібр у нас зараз 3.38, тому дальність дуже висока. Ну, припустимо, Ругер 3.38, він запросто працює на 1.5 кілометра і більше. То не кажучи вже про Полтос, це 50-й калібр, так на сленгу називається. От у нього є бронебійні патрони, бронебійно запалені патрони, трасера. От, всього цього боєприпасу нормально, бо це натівський стандарт. Ці патрони вони підходять до кулемета «Браунінг», і ці кулемети у нас є на озброєнні і в Збройних силах, і в Національній гвардії. Тому боєприпаса достатньо. Дуже класна штука, тому що не Барретт 50-й, бо можна працювати по броньованим цілям. По легкоброньованим, от у нас в активі групи є там з 2 кілометрів, так вздовж просто прошивається БМП ворожа, спереду ходить, ззаду виходить. Опа, є. О. Тільки заснула людина, до не розбудили. Ви там на картину ми працювали. В Святогірське, коли якісь скупчі, там якийсь готель, вони, як правило, ця десантура руська туди заселялася. І такі випадки бувало, що ти стріляєш, у вікно випадає цей патрон, і він взривається в кімнаті. Там бувало так, що вікна вилітали разом з рамами прямо. Вони вибігають, ми парою працюємо, все пощовкали. Там, всі. І вони навіть, коли в нас з'явилися ці гвинтівки, вони спочатку думали у Святогірську, що це ДРГ зайшла і їх вбиває. І дуже смішно було дивитися, коли вони починають там стріляти в кущі, а там позиція цих ДНР-ців, і вони між собою, коротше, мочаться. Ну, потім вони вже зрозуміли, що працюють снайпера, і навіть там телеграм-каналах цих російських пропагандистів вони казали, що Святогірські снайпера якимось там чудо-кулями стріляють з рівнями. Снайпера сидять, я сам лично. Нас обстреливали, я со стены выковырил патроны огромного калибра. Они лепестком расходятся. Хорошо, пацаны, выехали. Я не знаю. Мы тоді в Святогірську добре відпрацювали. От, увалили таку серйозну грушну групу. Це була така резонансна у нас подія. У нас було 3 резонансних події. Ми підірвали склад з БК великий, теж по телеку навіть показували. Це зробив чувак в нашій групі, який в минулому був саксофоністом, і він з протитанкового, з АТ-3 увалив, коротше, і воно зірвалося. Потім ця грушна група
От, якому прямо на березі, у нас КСП було нашою групою на березі Сіверського Донця, прямо, ну, там 40 метрів до води, але воно було дуже замасковане, а поряд було, СП-шка була прикордонник. І вони на погранців, коротше, напали, ну, не бачили, що ми там. Ну, командир з баритом вискочив на гараж просто і перевалив їх всіх, ну, і ще ми з тої сторони Сіверського Донця притягнули тіла на обмін. Один навіть це був депутат міської думи, комуніст. Да, якісь такі, ну, відомі, прямо це така група була. Ну і підйом прапора на тимчасово окуповану Святогірську. Давай, піднімай. Ура! Клас! Як ви туди пробралися, як це відбувалося? Ну, ми звідти працювали періодично. Це дуже було таке небезпечне місце, воно з таким спірним контролем. Це було місце, але більше якби з нами. Ну, це саме було найобстрілюваніше місце в Святогірську. Ми 2 дні працювали звідти просто, ну, 2 снайперські пари. От, ми вибили тоді сантуру все і, ну, спеціально захотіли їх принизити. От, а ми напередодні дня так званих цих військ ВДВ російських, ми підняли цей прапор 1 серпня. От, і нічого вони не змогли. Ну, ми просто там радіоперехвати такі були, вони вирішали, там нас снайпери вбивають, все, відходимо звідси, все, більше тут не появляємося. Все. Ми 2 дні відпрацювали і потім пішли, підняли прапор спільно з прикордонною службою. Але були якісь підрахунки знищених цілей? Ну, група наша за ротацію. Це група, спочатку було 6 людей, а потім стало 10, це група Маузера. 114 живої сили, 23 одиниці техніки, в тому числі важкоброньовані танки, коли на Єгриві пішли, то вони підривалися на тих мінах, які от Володя наш встановлював. Ну і так по мілочі, такі квадроцикли, моторні човни, там, які з Святогірської лаври монахи давали ДРГшникам російським, щоб вони переправлялися. От. Ну, це теж підтверджує. Що ви відчуваєте, коли прицілюєтеся, і що відчуваєте, коли поцілюєте? Однаково, що в російського військового, що в концерну банку. Якщо, припустимо, взяти початок війни 14-15-16 рік, коли я брав участь в АТО, то мені в людину було важко вистріти, ну, перший чавич, ну, взагалі. А з 24 лютого як обрубало. Повністю ніяких емоцій і я не відчуваю. А як часто ви були під прицілом ворога? Було таке? Да, було. Навіть контузило було сильно. От, було скупчення ворога якраз в Святогірську. Ми втрьох працювали. От, відпрацювали нормально. Раз відпрацювали, два, три. Ну, коротше, почали їх проїжджати. Але вони вже знали, де ми. І так, і там 3 батареї в них було мінометних, по 3 міномети. І вони зразу 9 мін. В позиції хвалили грушу на 2 половинки, розвалилася. Ну, в сторону відійшли трохи, перечекали, поки вони обстріляли позицію. Повернулися, ще раз відпрацювали, але вони вже потім розстроїлися якби крепко. Так. От, підняли 2 вертушки, насипали по нам норсів. От. І мене контузило. Ну, нормально. Яка найскладніша операція у вас була за цю велику війну? Я думаю, що найскладніший був штурм в районі Серебрянці на Сватівсько-Кремінному напрямку, ну, от, там, де я отримав поранення. Ну, ми, правда, за день посунули лінію фронту на 8,5 кілометрів. Так. За 2. 11-го почали штурмувати. Це Луганська область? Це Луганська область. От. І це було біля старого русла Сіверського Донця. В тому районі ми штурмували укріп район. Вибили вагнерів з позицій, закріпилися, вони вибивали жорстко і танками, і мінометами, але ми закріпилися. Ну, там було важко, це було найважче, тому що 2 доби штурму, ніч при низькій температурі,
в необладнаних, в яких в старих окопах. І тоді вже штурмували всі. І снайпера, повара, доктора. Всі взялися і вибили з позиції. І, ну і там далі, на тому напрямку, йде, в принципі, вдалий контрнаступ. Зараз? Зараз, так. Повільніше, звісно, просуваються. От. Ну, там мене цілого нема, тільки моя ступня залишилася. Я її, до речі, бачив. Ну, вона просто коли подірвалася, от частина, яка зі шнуровкою, вона лежала у мене коло голови. Це прилетіла міна, чи ви наступили? Наступив. Ви наступили на міну? Я наступив на міну. Пам'ятаєте той момент? Так. Да. Що тоді відчували, про що думали? Про думу. Перша думка була, що, ну, блін, що я Наташі скажу дружині. Що думу, вона засмутиться. Від того, що вона так не хотіла, щоб я їхав. От, і думаю, що ж їй скажу. А потім, якось так, ну, коли ж така екстремальна штука виходить, час ніби сповільнюється. От, ти падаєш так, ну, нога тут лежить, ну, шнуровка з частиною ступні. Ми там жартуємо часто на тему. Одна нога здесь, друга там. І, типу, ти можеш ногою там до голови достати, та, типу, ізі. І я думаю, ну все, зараз ще трохи. І турнікет можна буде не накладати. Ну, я вмирав. Я цю грань між життям і смертю, я її в той момент перейшов. Я прочитав молитву, ту, яку читав розбійник, який висів з хрестом на хресті поряд. От, поміни мене, Господи, у царстві Твоєму. І в цей момент почалося, як я кажу, відродження таке. Все, раз закрутилося, пацани наложили мені турнікет, впаяли два ноутбука прямо через форму, все як в американському кіно. Саня, кажу, давай. Пішов, я взявся за розгрузку, він так мене підняв, ну, мені так здалося, що все піднялося. Ну, не я піднявся, а зображення. Так, раз, зображення. Ой, я піднявся, ну, обстріл. Я сам ще самостійно на одній нозі держався із Сані, потім вже вийшов з бою, переліз через колоду, через таку, там росіяни зробили завали, потім він мене ніс, а потім я сказав, що я вже зараз, мабуть, буду відключатися. І вже підійшла група, яка мене виносила. Вам сниться війна? Так, да, якось я щоразу, от як в госпіталі засипаю, перед тим, як заснути вже повністю, то я підриваюся на цій міні. Я щоночі підриваюся на цій міні. Так, ну і підірвався, і, ну, доктор зі мною в одній палаті, я кажу, доктор, все, тепер можу засипати. Вже підірвався. Ви зараз проходите реабілітацію і фізичну, і психологічну. Зі свого боку, що можете сказати для військових, які отримали травми, що найважче, уже коли вони повертаються з фронту і живуть в новому тілі, новим життям? Найголовніше, щоб рана, поранення, ампутація навіть, да, вона не змінювала вас внутрішньо. Ну, неприємно, ти на цих милицях далеко. Але в тебе стільки перших разів, перший раз ти пішов на милицях по сходах. І в тебе відбувається оця переоцінка цінності. Да? Ти розумієш, що це все золото, брилянти, бабло, це вся фігня. Насправді, справжньою цінністю може стати там вчасно поданий тобі там рожок з патронами, товариша, коли в тебе скінчується, та прикрита спина. От, а люди ще допомогли тобі вибратися. Твоїм досягненням буде, ну, крутим досягненням таким, да, ти там самостійно дійшов. От я так з собою пишався в Дніпрі, да, коли я встав на одну милицю і зміг дійти до санвузла, щоб там вмитися. От, тобі хочеться просто, щоб не боліло. Не хочеться ніяких грошей, нічого. Буває, блін, так боляче було. Вже є якийсь план після перемоги? Що зробити найперше? Найперше, зафрахтую яхту і піду з Канар на Мадейру. В мене є яхтова ліцензія, ну, там високого рівня. Я можу ходити в океан. Я поїду із сім'єю, із дітьми, із тещею, з тестями, з дружиною на море. На яхту. Я бажаю, щоб цей план якомога швидше здійснився. Я вам дуже вдячна за сьогоднішню зустріч, за сьогоднішнє інтерв'ю і найбільше за ваш
величезний вклад в нашу майбутню перемогу. Дякую. Перемога вже є. Нам тільки треба дочекатися пораду на перемоги. Все, дожити до нього треба. А ми доживемо.